Вітаю вас, друзі, на YouTube-каналі футбольного клубу «Колос». І ми повертаємося до вас з рубрикою «Навколо матчу». Саме сьогодні, в рамках 22-го туру, біло-чорні приймають у Ковалівці, де я зараз і знаходжусь, футбольний клуб «Зоря», який зараз знаходиться на третій сходинці у турнірній таблиці української прем'єр-ліги. Нагадаю, що «Колос» займає шосту позицію, і ми достатньо близько знаходимося за кількістю очок до «Зорі». Нагадаю, що матч першого кола цього сезону завершився з результатом 2-2. А отже, є сподівання, що і сьогодні ми матимемо позитивний результат. В це і будемо вірити. Хлопці, не забувайте підтримувати команду, обов'язково ставте вподобаєчку, напишіть будь-який коментар. Ну а трошки пізніше я ще розкажу про конкурс у цьому відео. Подбирали за Олега. Номер 47. Сергій Лятушко. А для вас, друзі, ми підготували цінні подарунки від футбольного клубу «Колос». Наступний матч наша команда проведе проти донецького «Шахтаря». І я пропоную вам зараз у коментарях написати, з яким рахунком закінчиться дана зустріч. Не забуваємо про головні правила. Від однієї людини один коментар, ну і, звичайно, що ваші варіанти писати до початку матча. Ну а підсумки та переможців ми дізнаємося у наступному відео. Тому нехай вам щастить, підтримуємо клуб разом.
В минулому турі ви забили гол воротометалісту, а цей тур ви пропускаєте. І пропускаєте проти команди, в якій ви грали минулий сезон. З чим це пов'язано? Травма і задня поверхня стегна. Металіст забив за гру до того, як я отримав травму. Травму отримав з інгульцем, тому сьогодні я пропускав. Зрозумів. І останнє питання. Чи був для вас цей матч... Ну, незвичний, можливо, хотіли б в ньому прийняти участь більше, ніж в інших? Звісно, хотів, але назвати його незвичним, ну, звичайний матч, тому що я побув в досить багатьох командах, тому казати, що 5 команд – це для мене якийсь там важливий матч, ні, кожен матч важливий, не зважаючи від того суперника, який проти Колоса грає. Хорош, хорош. Туда! Не ревишь. Спокойно.